Наш ефір триває, і до нашої студії вже завітав перший гість. Це народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у парламенті Андрій Іллєнко. Пане Андрію, доброго дня. Добрий день. Ми знаходимося з вами в урядовому кварталі, який з самого ранку блокують власники автівок на європейських номерах. Чи мали ви проблеми з тим, щоб дістатися до нашої студії, і як ставитися до їхніх вимог? Ну, суто технічно проблем не було, бо я зазвичай, не завжди, але зазвичай на роботу ходжу пішки. Тому я не відчув проблем з трафіком з природних причин. А що стосовно загалом цієї проблеми, то ну, давайте виходити з того, що ця проблема дійсно є. Вона вже набрала ну, таких, я би сказав, гігантських масштабів для нашої країни. Тобто кількість людей, які мають автівки на євро-номерах, це вже сотні тисяч, напевно. І порахувати, якщо з їхніми родинами, то це мільйони людей, мільйони наших співгромадян, які напряму їх ця проблема стосується. І ця цифра, вона зростає. Скажіть, а бажання ввозити автівки за такою схемою, це є природнім бажанням, коли є певні прогалини чи недосконалості у законодавстві? По-перше, дійсно є прогалини. По-друге, давайте говорити відверто, дуже важко цей процес зупинити, тому що в людей є природнє бажання мати якісь кращі умови для життя, і коли такі умови з'являються, намагаються люди ними скористатися. Давайте на сьогоднішній день зрозуміємо, що парламент, Верховна Рада – це представницький орган. І це орган, де повинен знаходитися в таких питаннях компроміс. Тобто, зрозуміло, що тут такого однозначного, простого вирішення, яке би влаштувало абсолютно всі сторони, його, напевно, не буде. Але відмахуватися від цієї проблеми і казати, ви знаєте, там хтось правий, хтось не правий, пробувати ділити українців зараз ще за черговою тепер цим критерієм і намагатися натравити там одних на інших. Давайте не будемо цього робити, давайте зрозуміємо, що це наші співгромадяни і ну, якісь тут застосовувати каральні механізми, ну, взагалі, на мій погляд, смішно навіть, тому що ну, це просто не буде діяти і це неправильно. Тому давайте шукати здоровий компроміс, який влаштує більшість. От я впевнений, що такий компроміс знайти можна. І в парламенті, власне, треба цим займатися. Тому я думаю, що це абсолютно реальні речі. Було б бажання цю проблему вирішити. Ну, будемо сподіватися, що цього тижня такий шанс з'явиться. Ну, а тим часом, чи не найбільший резонанс цього тижня – це створення парламентської ТСК, особливо після події кількох днів тому. Це смерть активістки Катерини Гандзюк. Як ви поставилися до цього ажіотажу в парламенту? Чому велися такі торги за місця у цій слідчій комісії? Ну, я би все-таки, напевно, використав трошки інші слова. Я думаю, що, по-перше, треба сказати, що це дійсно жахлива трагедія, яка сколихнула, без перебільшення, сколихнула всю країну. Таке підступне, жорстоке вбивство. І треба розуміти, що це вбивство – це верхівка айсбергу, так? Тобто, тільки з початку цього року більше 50 нападів, замахів, вбивств, ну, це все, якщо разом рахувати, проти громадських активістів, проти патріотів, проти людей з громадянською позицією. Верхівка айсбергу проблем в правоохоронній системі? І це саме проблеми в правоохоронній системі, тому що в абсолютній своїй більшості ці випадки не розслідувані, ніяких висновків не зроблено, нікого не спіймано. Навіть якщо ми візьмемо ситуацію з Катериною Гандзюк, то давайте згадаємо, як розвивалися події. Спочатку, після того, як стався цей напад, замах, коли їй на голову було вилито літр сірчаної кислоти, спочатку поліція кваліфікувала це як хуліганство. Потім не могла там довший час виявити, провести експертизу, що це була за кислота. Потім спіймали якусь випадкову абсолютно людину, на яку намагалися повісити цей злочин. І, власне, тільки тому, що піднявся величезний суспільний резонанс, цього не вдалося зробити. І так би ми мали би зараз ситуацію, що сіла би невинна людина, а справжні, навіть не те, що замовник, а й виконавці справжні, вони б уникнули б покарання. А як ви ставитеся до того, що в цій ситуації винними можуть бути люди, яких ми не звикли вважати винними чи негативними? Це, зокрема, і участь колишніх учасників антитерористичної операції і, можливо, навіть народних депутатів? З тих витоків інформації, які ми бачимо в пресі. Ну, я би розділив ці питання, тому що все-таки ставлення до ветеранів війни, воно в суспільстві є позитивне, ставлення до депутатів, на жаль, сьогодні вкрай негативне. Тому тут все-таки це різні ситуації, але якщо ми говоримо про ветеранів, то давайте говорити
що ну, якби жоден героїзм чи жоден подвиг, жодні якісь позитивні дії в минулому, вони не дають індульгенції, вони не дають карт-бланш на злочини. Тому кожна людина доросла, вона робить свій вибір в житті. І, на жаль, от ми маємо теж розуміти, ми маємо ну, дорослішати навіть через такі жахливі випадки, що бувають ситуації, коли людина робила дуже добрі кроки, а потім зробила дуже поганий. І, напевно, треба розуміти, що от така природа інколи людей, що вони можуть робити добрі кроки, а потім робити погані. Або навпаки, робити погані, а потім робити добрі. Тобто, але це не значить, що щось знімає відповідальність за щось. Тобто, навіть як твої величезні минулі заслуги, вони не дають тобі право вбивати інших людей, вони не дають тобі право займатися такими речами. Тому, безумовно, дуже прикро, але, можливо, це буде хорошим уроком, хоча хорошим, то слово точно не підбереш. Можливо, це буде уроком для багатьох, хто сьогодні ну, може хитнутися в цю, на цю слизьку доріжку. Можливо, цей приклад його зупинить. Хоча, ви знаєте, я вам скажу так, сьогодні теж треба ставити питання про соціальну реабілітацію. Тому що дуже багато людей потребують підтримки, потребують психологічної реабілітації, потребують якоїсь соціалізації, потребують того, щоб їм помогли влаштуватися в мирному житті. Це теж правда. І це теж треба розуміти. Цим треба займатися. В Сполучених Штатах Америки, наприклад, там існує величезна система соціальної підтримки ветеранів. У нас на сьогоднішній день ми маємо в основному це все на волонтерських засадах. І це теж проблема, про це теж треба говорити. Від ТСК ви очікуєте якихось результатів, що участь депутатів чи їх втручання покращить роботу правоохоронних органів? Я б ще би один момент хотів зазначити, бо оскільки така тема дуже чутлива. Давайте ще я би хотів звернутися до багатьох людей в контексті навіть цієї ситуації з Катериною Гандзюк, з жахливим злочином. Не давайте себе використовувати як інструмент в чихось брудних справах. Не ставайте цим інструментом, тому що ті люди, які планують ці злочини, вони таким чином хочуть одразу зробити дві чорні справи. З одного боку, наприклад, прибрати неугодних людей, а з іншого боку дискредитувати той же ж самий волонтерський там, чи ветеранський рух такими діями. Тому просто думайте і розумійте, що вас можуть хотіти використовувати, тому не давайте себе використовувати. Пане Андрію, ну і кілька слів про подальшу роботу парламенту. Вже завтра одним із ключових питань є зміни до податкового кодексу в контексті бюджетного процесу. Його, до речі, анонсують ухвалення вже на наступному пленарному тижні. «Свобода» має цілий блок питань антиолігархічного пакету, так званого. Зокрема, цього тижня може бути поставлений і на голосування закон так званий про податок на виведений капітал. Чи входить він до того вашого пакету? Як взагалі ставитися до бюджетного процесу і до змін до податкового кодексу? Наш антиолігархічний пакет, він не має цього законопроекту, хоча, в принципі, ідея загалом є правильна. У нас більше стосується питань деофшоризації, демонополізації, нового податкового законодавства, енергетичного сектору, деолігархізації в енергетиці. Якщо ми говоримо про бюджетний процес, то давайте говорити про те, що перед кожним ухваленням чергового державного бюджету у нас йдуть зміни в податковий кодекс, бюджетний кодекс. Тобто кожен бюджет, він змінює податкову базу. Насправді це не є добре, тому що не можна кожен рік змінювати податкові правила. Я за те, щоб змінити нинішні податкові правила. Я вважаю, що треба вводити прогресивну шкалу оподаткування. Я вважаю, що треба багато податків взагалі відміняти, багато з яких змінювати. Змінювати сам принцип адміністрування податків. Але оці от такі, скажімо, зміни, не суттєві, але насправді дуже відчутні для громадян зміни податкового законодавства кожен рік, вони ведуть до того, що ну, люди не можуть планувати в якійсь довгостроковій перспективі. З'являються весь час якісь нові обставини. Тому це, звичайно, не є добре. І важливо було б все-таки робити це ну, з розумом і з баченням якоїсь стратегічної лінії, а не просто кожен рік в ручному режимі намагатися відрегулювати якось ці питання. На жаль, наш ранковий час вичерпано. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Андрій Іллєнко, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був гостем парламентської студії.